Сьогодні Київський апеляційний суд мав розглядати скарги на запобіжний захід п'ятому президенту Петру Порошенку, але засідання перенесли аж на 11 лютого. Все тому, що Печерський районний суд так і не надіслав матеріали кримінального провадження. Нагадаю, 19 січня цей суд обрав Порошенку запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Незадоволені таким рішенням його захист і прокурори, які вимагали арешт або заставу мільярд гривень. Скаргу в апеляційний суд подали обидві сторони. Петра Порошенка звинувачують у державній зраді та фінансуванні тероризму. За версією ДБР, він причетний до схем з постачання вугілля із тимчасово окупованих територій. Порошенко вважає справу політичним переслідуванням.